НБУ запровадив заходи для врегулювання питань обміну зношених банкнот іноземної валюти. Згідно з постановою Нацбанку номер 502, комерційні та державні банки зобов'язані приймати долари старого зразка 1996 року випуску з метою врегулювання непорозумінь під час здійснення валютно-обмінних операцій, тобто обміну валют, та мінімізації впливу людського фактору під час визначення ступеня зношеності іноземної валюти. Національний банк здійснив комплекс заходів, спрямованих на вирішення ситуації. Ухвалені зміни до нормативно-правової бази, якими скасовано перелік ознак незаконного зношення банкнот, з усіма без винятку банкнотами іноземної валюти, крім значно зношених чи пошкоджених, мають здійснюватись валютно-обмінні операції. Всі банкноти іноземної валюти, справжність яких підтверджена з використанням лічильників та детекторів, повинні прийматися до обміну. Це виключає вплив людського фактору на визначення ступеню зношеності банкноти. Так, регулятор заборонив банкам та небанківським установам відмовляти клієнту у обміні іноземної валюти, яка за дизайном і елементами захисту повністю відповідає зразкам та описам іноземних центральних банків, та справжність якої підтверджена з використанням відповідного обладнання. Ми вирішили дізнатися, чи здійснюють обмін валют старого зразка у обмінниках Мукачева. Купюру старого зразка обміняти погодились, проте не за наявним курсом, а меншим, аргументуючи це тим, що в подальшому іноземну валюту не можна продати. Це 96-го року, ми їх чуть дешевше можемо вам взяти. А або чому? В банк попробуйте. А чому? Бо я не можу їх продати. Там вроді казали, що можна міняти. Та міняти можна, так. Да. Просто що я вам можу їх по 36 поміняти. У одному з банків міста проблем з обміном банкнот не було. Касир одразу здійснила обмін долару США та розповіла, що обмін здійснюється без перешкод, якщо на банкноті немає явних дефектів. Якщо вони не розорвані, не з п'ятнами, розумієте, так? Так, я поняла. Бо в нас в обміннику не хотіли приймати. Як йдеться на сайті Національного банку України, відмовити у обміні банкноти старого зразка можна лише за наявності значних дефектів – розірвані та склеєні, сильно зношені, опалені або пропалені, зі зміною кольору купюри, якщо не збереглися ознаки платіжності, немає захисної стрічки, різні написи та сліди фарби, жиру тощо, нанесені на ознаки платіжної банкноти. У разі порушення прав споживача банком або небанківською фінансовою установою, споживачеві варто звернутися зі скаргою до керівництва такого банку чи небанківської фінансової установи.